Після закінчення середньої школи поступив навчатися в Долбунівське професійно-технічне училище на помічника машиніста електровода. Після закінчення училища був призваний в армію, де служив 39-та окрема десантно-штурмова бригада міста Кирів. Після закінчення служби в Збройних силах пішов працювати в локомотивне депо міста Здолбунів помічником машиніста електровоза. У 84-му році, по запрошенню мого дядька, який проживає в Латвії, поїхав в гості, потім повернувся назад, розрахувався і поїхав на постійне місце проживання в Латвії. В Латвії працював в слідчому ізоляторі рік, потім пішов навчатися Рижську спеціальну середню школу міліції, факультет оперативно-розшукової діяльності. Після закінчення працював увесь міста Риги. У 90-му році, під час розвалу Радянського Союзу, повернувся на свою історичну батьківщину, це не Україна. У 90-му році працюю в Рівному. Перша посада була в мене дільничний інспектор Рівненського міського відділу. З 92 по 94 був заступником начальника відділу дільничих. Потім 3 роки начальник відділу міліції Південний, заступник начальника відділу карно-розшуку міського управління. 3 роки заступник начальника міського управління з громадської безпеки. Потім був рік заступником начальника управління карно-розшуку, начальника відділу по розкриттю злочинів проти особистості. Потім був начальник управління адміністративної служби міліції рік, і рік і 8 місяців пропрацював на Волині в розпорядженні заступника начальника обласного управління по роботі з персоналом. У 2005 році звільнився, з 2006 року з липня місяці працював в регіональному відділенні фонду держмайна. По травень 2010-го, з травня по вересень Альфа-банк в безпеці, і з жовтня місяця 10-го по травень місяць 13-го працював директор відділення акціонерного товариства Рівненська дирекція «Азбестобанк». Станом на сьогоднішній день працює група компаній торгової марки «Марія». Все так? Да. Практично були підготовлені документи для охорони середніх навчальних закладів, тому що приймав опит від Київської міської державної адміністрації, де мали школи поставити кнопку тривожної сигналізації. При покійному Віктору Анатолійовичу Чайку це питання неодноразово піднімав, і практично мною були розроблені документи щодо створення муніципальної міліції. Це однозначно. Муніципальна міліція має бути тут, підпорядковуватися територіальній громаді, і керівник на посаду керівника муніципальної міліції має бути на конкурсних основах призначений для того, щоб він міг забезпечити охорону громадського порядку, безпеку громадян. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, я не хочу вас образити, а є така інформація, що коли ви були начальником фонду майна в Даврінській області, по радіозаводу, там була у вас така проблема, ну не прийміться за образу, звісно, вас вивозили бандити до лісу, чому? Ні, ну все знає все місто. Не ділися. Дякую за запитання, але це ще не чув, це вперше почув. Бандити тут сидять, ні? Так, питання відповідь, давайте без коментарів. Давайте, дуже класне запитання. Можна мені потратити хоча б 2-3 хвилини на нього? Дозволяєте? Одна хвилина. Це дуже важко. Це дуже важко. Питання, я вам зараз розкажу. Ви тут буде легше, буде брехати. Напевно, питання про приватизацію радіотехнічного заводу, в такому обсязі, який я володію, ні преса, ні територіальна громада не знає. Просто навколо радіотехнічного заводу створилися якісь такі міфи про те, що хтось там заробив гроші, про те, що хтось там невідомо, як продає і так далі. В цілому радіотехнічний завод приватизували 2 особи. Одна особа із них сидить отут, це вищий начальник регіонального відділення фонду держмайна. А друга особа, яка на сьогодні тут знаходиться, це бивший голова правління ВАТ Рівненський радіотехнічний завод, це бивший грушник, який працював невідомо на яку систему, немає тут. Але радіотехнічний завод, він приватизувався ще раз потрібно, 2 особами. Є товариство «Енергоінвест» і є товариство «Енергоконсалтинг». Цим товариством приватизовано 12 об'єктів нерухомості. 12 об'єктів нерухомості. Коли я прийшов в регіональне відділення фонду держмайна в 2006 році, це було 25 липня, державний пакет акцій, 50+1 акція, він вже був оцінений, тому що наказ про приватизацію державного пакету акцій був прийнятий ще в 6 місяці в 2006 році.
Вартість, початкову вартість державного пакету акцій 16 мільйонів 541 тисяча 395 гривень. Коли пан, який знаходиться тут, який приходив люструвати людей в 90-му році, 91-му році, я вам надам матеріали, тут в мене є досить багато інтересних, почитаєте, так? Тому що а тоді люстрація була? Була люстрація, тільки я розкажу, кого він люструвував. І коли пан почав ховатися по лікарняних, мене призначили просто випадково виконуючи обов'язки начальника регіонального відділення фонду Другмина. В цілому я орієнтувався, що таке приватизація, що таке рента. Але ні, так ви послухайте, вам дещо інтересно, в пресі цього не було. В пресі наразі буде незабаром. В тому числі на ваші питання теж відповім. Конкурс по проведення конкурс мав проводитись 26.09.2009 року. Враховуючи те, що «Енергоінвест», «Енергоконсалтинг», їхня юридична адреса була по ДНА Алицько 9, вони ж і під них робилися умови конкурсу. По суті, скажіть, по суті, на конкурс, дві хвилини, на конкурс було видано... На конкурс було видано дві конкурсні пропозиції. Одна 16 мільйонів 541 тисяча 395, друга пропозиція 16 мільйонів 541 тисяча на 200 гривень менше. Коли люди між собою почали домовлятися, я цей конкурс зірвав, тому що я не мав взагалі ніякого, навіть дорадчого голосу. Питання стоялось в тому. Згідно державної програми про приватизацію, згідно положення про проведення конкурсу з елементами аукціону, пакет акцій мав продатися за 16 мільйонів 600 тисяч. Крапка. У мене є висновок службового розслідування Кабінету міністрів України. Дякуємо. Наступне питання. 2000 року громада Рівного захистила славне ім'я Тараса Григоровича Шевченка біля Рівне Вічного. Ваше, як громадянина ваша позиція. Правильно зробили? Правильно. Дякую. Наступне питання. Я вам перепрошую, Юрій Бідюк хотів задати, але не встиг. Скажіть, будь ласка, тут ви не проходили поліграф, це чи були у вас, злочинні дії, тобто ви порушили права людей, чи ви брали, використовували користь свого збагачення, чи брали хабарі і тому подібне. А якщо цього не було, то як ви в тій системі могли утриматися? 30 секунд. Ви знаєте, я не буду себе хвалити, але я, напевно, унікум. В 94-му році, коли мені ще, як я казав, Віктор Андрійович, не віддавай квартиру, тому що ти отримав від міліції, я віддав квартиру, тому що міліціонери були. Коли в 2008 році ми почали піднімати питання по мешканських гуртожитків, це Рівненщина підняла це питання, в вересні місяці 2008 був прийнятий закон, що стосується приватизації кімнат гуртожитків. Дякуємо. Наступне питання, Віктор. Дякую. Гравчук Віктор. У мене питання. Оцінка дій виконуючого міністра внутрішніх справ. Три події. Музичко, Крим, Схід України. Починаючи із Сходу, із Криму, напевно, як професійний, так сказати, міліціонер, який пройшов і громадський блок, карний розшук і не тільки, я оцінюю негативно, вони не працюють на опередження. З приводу Олександра Музичка, я думаю, кожен тато і мама має свою дитину, він би мав би жити. З приводу Олександра Музичка, он сидить Іван Іванович, у нас питання виникали багато. Коли я йду до Червонія, я кажу, Василь Михайлович, отут вам повістка. Професійний чи не професійний? Я скажу, я не можу задати зараз, чи професійно, чи не професійно, я би зробив по-іншому. Заніс би повістку, запросив би міський відділ чи ОБОС і знайомив би з постановою. Ну я не можу надати відповідь. Яку плату, яку ви зараз отримаєте, яку там будете отримати? Декларація була зачитана, я не знаю, яку я там отримую, але я буду чистий, відвертий. На протязі багатьох років обласне управління, в тому числі нашу територіальну громаду, просто ці коливання, коли приїжджають начальники ОДА, тягнуть за собою певну світу, отримують різного роду люди квартири, а наші нічого не отримують. І мені людина, яка здорова фізично і не тільки, мені хоче прийти в область і зробити щось для своєї територіальної громади і для наших працівників міліції. Наступне, ми потім дамо вам всім можливість задати питання. Ні, потім. Ви приховували цю інформацію, не вживали ніяких дій проти цього. І як ви оцінюєте свою поведінку? А які злочини? Я думаю, радіо, ви володієте інформацією про важливі злочини. Добре. Я вам дякую за запитання. Пане Анатолій. Тихо. Увага, будь ласка, ми не коментуємо. Тишина! Пане Анатолій, я дам
5 чи 6 запитів до УБОЗу, прокуратуру міста Рівне, але до обіду була порушена кримінальна справа, після обіду не була. Я думаю, що ми до них повернемося. І, зокрема, щоб закінчити на цьому, адміністративно-лабораторний корпус, де пана Єфіменка, 12-поверхова будівля, знаєте, за скільки продали його, ті пани? За 869 тисяч. Але продавали окремо по поверхах, аби ти її зареєстрували як будинок. А ми сьогодні шукаємо, де нам знайти будинок правосуддя. Ми шукаємо, де міський суд та поліційний, адміністративний. Це посада фонду керівника держмайна і керівника, заступник керівника Рівненської міської міліції. Відразу нікуди не пиші. Ви є керівник. Взяли, схопили за руки і привели. Фонд держмайна. Скасували це все і схопили. Наступне питання. Наступне питання. Пан Сенко, ви задаєте? Сам грав. Я хотів почути, що ви конкретно робили в період з листопада по лютий. Мається на увазі революцію. Чи що ви робили? Дякую. Шановні колеги, хотів би сказати, що я робив період з листопада по лютий. Просив би, це мені товариш відправив фотографії, передати всім, що побачили. Є така заява на ОГО-порталі. То зараз мої що дівчата є, Майдан ночі рівнянина. Кулів її мали без наркозу та шукали снайперів. 20 лютого, біля 7 години ранку, я вже був на Майдані Незалежності. 20 лютого я приймав активну участь. Але перед цим за два дня я був у Дніпропетровську, вже через два дня пам'ятник Леніну повалили. Оренда важливе 15 600. Можна таке запитати, що така дешева оренда? Тихенько, будь ласка, шановні. Я підприємець, я знаю, що це трошечки. Оренда приміщення офісно 6 тисяч гривень оренда. 6 тисяч гривень, тому що там орендує, там розписано в декларації, орендує місце. А 15 – це на утримання квартири і автомобілі. Я себе вважаю менеджером. Саме перше, які питання, коли я ще буду призначена посаду начальника управління, кожного із заступників і начальників місць райорганів, я для них спеціально розроблю декларацію про доходи і витрати. Це перше питання. А друге, на посади начальників місць райвідділів будуть призначені тільки ті люди, яка буде довіра від територіальної громади, тому що буде проведена соціологічна опитування. Напевно, директором відділення банку ніхто не тримав би, якби не працював з комп'ютером. Навіть працюю в Word, Excel, S1 і B2. Наступне питання. Перше, ми не почули, скільки він отримує зарплату, це таке мимоходом. Друге, як ви зуміли отримати ділянку Білокерниці, в Рівненському районі, коли жителі того села не можуть отримати ділянку під будівництво. Будь ласка, прошу. Мої як пенсіонери і всім пенсіонерам обласного управління і не тільки, так само прокуратури, якщо їхати на Київ з правої сторони за мостом, бо ці горби повітували. І хто тоді був? Голова пенсіонерка. Як ви отримали? Сільський голова. Я заяву написав. Писав заяву і отримав. Наступне питання. Що ми всі свідомі люди, ми патріоти, ми націоналісти. Тому що, так я хочу сказати, є агенти КГБ, які були, є по сьогоднішній день. Тільки по заяві одного з агентів КГБ. У 2007 році, що я продав пакет радіотехнічного заводу не за 52 мільйона, а за 25. І щоб пана Грицака і інші притягнути до Верховної Ради, щоб збурити населення і акціонерів, що нібито така ситуація, була порушена кримінальна справа, але вона закрита. Ні, не закрита. Не треба обманювати, вона є. Прокурор має дати. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, яка у вас пенсія? Сказали. Пенсія 7,5 тисяч гривень. І скажіть, будь ласка, якщо ви будете на посаді, чи ви будете притягати медиків наших помилок до кримінальної відповідальності? Наступне питання. Я все-таки не почула, яка у вас заробітна плата і з якого року народження, може би, почули? 60-го року народження, 3 тисячі гривень. Повернутися назад, кожен претендент на посаду, він заповнив декларацію про доходи і витрати, в тому числі їхні родичі близькі. Для того, щоб ми не бачили, що твориться станом на сьогоднішній день. Громадський однозначно буде приймати участь. Однозначно. Люстрація буде? Люстрація буде.
Я проходжу люстрацію. Я пропустилася, я скажу. То це не хлеб, що ви 1,5 мільйона отримали від збуту радіозаводу? Це правда. Тетяна Іванівна, якщо ви думаєте, якби ви отримали 1,5 мільйона, я би то стояв би? І мені неохота було щось зробити для територіальної громади. Я працював ще з вами, коли ви були депутатом міської ради. Пам'ятаю, скільки програм ми виносили на сесію, на засідання міськовиконавчого комітету. Задоволені таке? Так. Є такий в Рівному завод «Потенціал Легкий». В п'ятницю ця людина мені сказала, що вона мене першого посадить. Це то, що я в нього вимагав 20 тисяч гривень. Я сказав так, вимагав, але не в нього, а в держави свою заробітну плату по цьому заводу. Він продовжив договір оренди, оця людина, і за це отримав отам собачу конуру, де таксомоторний парк від голода. І співпрацював, я тільки добився, що до мене прийшли ту комісію, скільки, і ходить і бреше, що немає справ кримінальних. Де очі взяв? Питання. Як можна таку людину бути, обманювати, йти в міліцію, не чекати, не чекати стоплоти? Якщо дозволити, я прокоментую пана Царука. Треба нам довго. Не треба. Так чи ні? Відповідь на питання. 30 секунд, будь ласка. Мені стидно давати відповідь на ті питання, що ми Шановний пане, я хочу вас запитати, задати вам таке запитання. Представтесь. Я Тетяна Матюнина, Народний рух України, Гівницька обласна організація. Дивіться, ви маєте достойну пенсію на теперішній час, якщо вважати. Ви вже скільки років не працюєте в органах внутрішніх справ? Можливо, ви вже втратили кваліфікацію? Це по-перше. А по-друге, вже в такому віці, мені здається, повертатися до того, ну навіть і нереально. Що вас штовхає зайняти цей пост? А що ви розумієте, що втратив кваліфікацію? Що штовхає? Що штовхає вас зайняти? Що можна я до вас? Можна боротися з цим процесуальний кодекс. Можливо, вона мала на увазі, що ви його не знаєте, бо ви не працювали при новому кримінально-процесуальному кодексі. Я не втратила, розумієте? Яка потреба? Кримінальний кодекс можна почитати. Питання. Просто людина вже час іде, розумієте? Час іде. Різні моменти. Я вибачаюсь, задайте, будь ласка, питання, на яке ви хочете почути відповідь. Втрати кваліфікацію, так? Що вас штовхає зайняти оцей пост? Та це таки, що штовхає, так? Так. Не дивлюся на гарну пенсію, вона сказала, і на те, що довго сьогодні ви не працювали. Я не хочу, щоб були такі події в нас в Рівному, як відбувається в Луганську, коли підполковники, полковники, майори піднімають, руки здаються. Я не хочу, щоб в нас бігали тітушки, а вони сьогодні вже їдуть в Луганськ заробляти гроші. А ми сидимо, ми тут думаємо, що у нас красиво, прекрасно. Ні, ми не знаємо, скільки їздили тітушок з Квасилова, з Костополя, а ми знаємо про це. Є. Просто мені треба оригінал. Прочитай. Тільки, будь ласка, я може зачитаю? Так, зачитайте, Олексій. Олексій теж, будь ласка. Олексій все добре. Звіт. Опитувана особа. Давай. Опитувана особа Матвієнко Віктор Андрійович. 10 квітня 2014 року в приміщенні виконавця на комп'ютеризованому поліграфному пристрої детекторі брехні LX4000 виробництва США був обстежений Матвієнко Віктор Андрійович. Мета обстеження – проходження кадрового відбору на вакантну посаду керівника УМВС України в Рівненській області. Опитування обстежуваної особи проводилось при цілковитій та добровільній її письмовій згоді на дану процедуру. Результати проведеного тестування. Питання. Ви коли-небудь звинувачились в будь-яких злочинах? Відповідь – так. Результат – правда. Чи притягались ви до адміністративної відповідальності за корупційні дії? Відповідь – ні. Правда. Чи використовували ви коли-небудь своє службове становище, посаду для особистого незаконного збагачення? Відповідь – ні. Результат – правда. Ви претендуєте на посаду керівника міліції області для вирішення особистих питань? Відповідь – ні. Результат – неправда. Питання. Чи є ви громадянином будь-якої іншої держави, крім України? Відповідь – ні. Результат – правда. Наступне питання. Чи є ви членом будь-якої політичної організації? Відповідь – ні. Результат – правда.
Тестування провів Гулінський ЮВ. Підпис. Хто такий Гулінський? А хто такий Гулінський? А другого давай. Експерти. Збирав по 100 гривень з працівників. Зарплата в нас була дуже мізерна. Може 450. Я підходжу і кажу, Віктор Андрійович, в мене немає 100 гривень, тому що в мене є дитина. Хай вона доросла, але мені треба її здасти. Він мені сказав, якщо ти не здасиш, я дам тебе в чорний список. Дайте відповідь, в кому ви чорний список? Я здала, звичайно. Я кажу, що це вимагательство. Було таке чи не було? Відповідь. Який депутат не вихований? Я працівник, я не прийшла вихати. Було ще таке питання, що він мене взагалі звільнив з органів. От за те, що я мала свою думку і могла сказати. Тобто я, Віктор Андрійович, це не то, що особисте, це те, що я правда, я тобі не бачу. Злочин не було. Ну, трогодя і одразу вийшов. Я думаю, що цю людину вона піде разом зі мною на детектор брехні. Ні, це так чи ні? Так, наступне питання. Секундочку, там ще є. В декларації, яку подав Віктор Андрійович, зазначено, що він проживає в кімнаті, ну, в квартирі. По вулиці Московській, 67-ма, квартира. Да ви що? Тихо. Тихо, не перебивайте. Так от, ця квартира придбана ним з порушенням діючого законодавства. По цій квартирі зараз йдуть судові справи. Вищий спеціалізований суд України скасував рішення апеляційного суду Рівненської області, повернув на нову справу в зв'язку з тим, що було зазначено, що жінка Фалалеєва, яка ніби продала цю квартиру, підписала договір, вона її не продавала, вона знаходилась в Харкові в лікарні, а за неї підписав невідомо хто. І на сьогоднішній день справа ще розглядається в апеляційному суді, зокрема постановлено рішення провести початковочеську експертизу. Це про квартиру, в якій проживає Матвієнко Віктор Андрійович. Тобто квартира стоїть під питанням. Скажіть, будь ласка, Віктор Андрійович, це так чи це не так? Квартира моєї, квартира – це мами моєї дружини. А з приводу квартири? Ну ви ж хочете почати відповідь. То як вона вам називається? Теж чого? Так, звичайно. З приводу квартири. Невже ви думаєте, що я продав біля обласного ДАІ квартиру трьохкімнатну для того, щоб дитину вивчити, я б купляв би якимсь шахрайським методом квартиру? Той період часу не заплатили, та сторона думала, щоб не проплатити більше грошей, щоб не платити податки, тому що вони хотіли отримати субсидії. Але шахраї вони є скрізь. І від того я на сьогоднішній день страдаю, як сотня тисяч людей. А дякуючи такій людині, яка в 2006 році почула, Фалалеєву під руку і давай водити по судах. Тому що, бачите, людина, який є агентом КГБ... Дякуємо за... Залучити до співпраці в разі вашого обрання головним міліціонером області пана Олексєєва? Чи взагалі ви його знаєте, чи ну, вашу? Я маю досить непоганий авторитет на Волині, і я його не залучу. Не запросить? Ні. О, ще питання є? Павло Оляновський. Якщо можна, стисну за це 30 секунд відповіді, скажіть, будь ласка, а чому ви не залучите його? У нас є в місті Рівному досить нормальних кваліфікованих працівників, які будуть працювати на територіальну громаду. Хватить нам завозити звідки. Але він сам рівенчан? Голосували за 5, проти 17, утримались 9.